І пропозицію президента депутати виконали сьогодні. Ухвалили закон, який перезавантажить Державне бюро розслідувань. Його нинішнього керівника Романа Трубу звільнять. Нового директора призначать після проведення конкурсу. Що зміниться у роботі ДБР та чи стане вона прозорішою і ефективнішою? Наталя Заморська розкаже. Одна з основних змін, яку підтримали майже усі депутати, має розблокувати розслідування справ Майдану. Їх передадуть до ДБР, а прокурорів, які ними займалися у Генпрокуратурі, переведуть до Держбюро поза конкурсом. Раніше справи Майдану велися в Генеральній прокуратурі, де були свої слідчі, і вони протягом 2 років повинні були бути передані до ДБР, тому що взагалі функцію слідства прокуратура втрачала. На жаль, за 2 роки цього не було зроблено, тому довелося тепер, коли в нас приймалися зміни до закону ДБР, для того, щоб врятувати ці справи. Саме ДБР перезапустять. Воно стане незалежним правоохоронним органом, а не виконавчим і підпорядкованим Кабміну, як зараз. Через це Романа Трубу та його заступників звільнять. Нового керівника обиратиме конкурсна комісія і затверджуватиме президент. Якщо попередній директор обирався 9 особами від уряду, президента і Верховної Ради, і там не було представників міжнародних експертних організацій, в цій комісії вже обов'язково будуть такі представники. Я думаю, що це те, що підвищить однозначно незалежність цього органу і кандидатів, які будуть розглядатися, ну і прозорість самого процесу. Обрати нового директора бюро мають трохи більше, як за 3 місяці. На час, поки триватиме конкурс, ДБР очолить виконувач обов'язків керівника. Тим, як його призначатимуть, у «Батьківщині» та «Європейській солідарності» невдоволені. Пропонується, щоб виконувача обов'язки взагалі призначив президент без жодного конкурсу, без ніяких там розмов, просто президентське призначення. Ну, після всіх тих Трубу прорвало записів, віддавати призначення голови ДБР на Офісу президента без жодних конкурсів – це є абсолютно неправильно. Є чітка вимога Конституції, що повноваження президента виписані лише в Конституції і їх не можна розширювати законами. Тому жодного повноваження про ДБР у президента в Конституції немає. Роль нового директора посилять. Він зможе самостійно керувати органом та не розділяти, як зараз, повноважені з заступниками. Призначатиме і звільнятиме їх теж самостійно. Пропонується надати директору ДБР повноваження одноособно призначати осіб на посаду першого заступника і заступника директора та визначати їх обов'язки поза конкурсом. Хоча всі інші в ДБР, працівники, які будуть працювати, всі по конкурсу. Я вважаю, що це несправедливо. У профільному комітеті пояснюють, конкурс таки буде, але його проводитиме внутрішня комісія. А ще, кажуть, посилили контроль парламенту за ДБР. Щороку директор ДБР має звітувати перед Верховною Радою, і Верховна Рада може визнати такий звіт задовільним або незадовільним. Якщо звіт буде визнано незадовільним, таке подання, цей документ йде до президента, і він отримує право звільнити директора ДБР. Також керівництво Держбюро можуть звільнити, якщо виявлять у нього особисті необґрунтовані активи та майно. Закон, який має перезапустити ДБР, сьогодні підтримали 250 нардепів. Наталя Заморська, Катерина Федотенко, Юрій Кирча, Роман Рамус. Новини сьогодні.